Всім, в цьому відео я хочу показати, як торгувати P2P на Binance і як уникнути шахрайства при використанні P2P. Ось ми зараз в додатку, мобільному додатку Binance, зайдемо в Wallets, гаманці. Так, є спотовий гаманець, тут в мене є 250 BUSD. Це стейблкоін Binance, якщо хтось не знає. І для того, щоб торгувати з P2P, я маю його перевести в Funding Wallet. Переводжу всю суму. Тепер він в Funding Wallet. Заходжу в розділ Trade. Тут вибираю також відповідний P2P. P2P це означає peer-to-peer. Тобто Binance тут виступає як посередник, як певна гарантія, це ще називають послуга escrow. І також ви можете отримати тут підтримку клієнтів. Отже, я вибираю BUSD і вибираю якби продаж. Тут є різні курси, різні продавці. Це, напевно, як фізичні, так і юридичні особи. Є в них рейтинг, кількість угод і також є функція фільтр. Тут можна вибрати, я, наприклад, буду продавати на картку приват і сума в гривнях. Ну, наприклад, це буде десь в районі 250, це десь в районі 9 тисяч. От я вибрав такий фільтр і бачу, що ось можу продати. Найвищий курс 39.60. Я натискаю продати і вибираю, от це повна моя сума, яка є. Вибираю свій метод, це моя картка приват, яку я вже заздалегідь там додав як платіжний метод. І відповідно я продам $251, отримую 9 тисяч гривень. Я натискаю там час 15 хвилин. Ну, зазвичай тут дуже швидко відбуваються ці перекази. От, я вже натиснув і тепер чекаю. Поки я чекаю, як прийде платіж, хотів би вам зазначити, що як залишатись в безпеці під час використання. Ну, не повідомляйте свої особисті конфіденційні дані. От тут є чат, сюди іноді пишуть, можна спілкуватись з продавцем чи покупцем. Також не торгуйте за межами платформи, якщо хтось напише, а давайте там ми якось інакше будемо торгувати. І торгуйте з користувачами, які мають позитивні відгуки та високі показники завершення угод. В даному випадку, от тут, от там раніше можна було подивитись. І також важливо момент, що тільки коли покупець, ну в даному випадку покупець зазначить, що він відправив кошти, відправив, тут буде Payment Received, можлива кнопка. Ніколи не підтверджуйте угоду, поки ви не отримали гроші на картку. От якби є такий момент. Ну зазвичай я скажу, що от, вже торгую навіть більше року і жодного разу не було проблем. Тобто Binance виступає тут як певна гарантія угод. І як тільки прийде платіж, тут буде ця функція активується, і потім треба буде підтвердити цю угоду. Ну, також перевіряйте суму, чи прийшла сума повністю. Іноді суми приходять, особливо якщо це, ось бачите, зараз зазначено і прийшло підтвердження з приватбанку, що я отримав цю суму на рахунок. Я дивлюсь 9939, так, сума така ж сама. І тепер я можу підтвердити угоду. Я натискаю Payment Received. Тут вибираю, тому що я отримав платіж, все добре. І аутентифікатором копіюю код. Можна через SMS підтвердити, але я копіюю код і ось
Угода здійснена. Платіж у мене, і ця криптовалюта BUSD, стейблкоін Binance, вже відправився покупцю. Ось по часу пройшло 5 хвилин. Іноді дуже часто це буває навіть швидше. Але також на ті моменти, які я зазначив, щоб уникнути шахрайства, це прості моменти, але вони от є. І головне, підтверджуйте платіж тільки, коли ви отримали кошти. Також раджу не зволікати з цим, тому що все одно ваші кошти, вони заморожені. Тобто, чим швидше угоду здійснити, тим краще. І також не повідомляйте нікому конфіденційні дані, не торгуйте за межами платформи і вибирайте, ось видно тут функції, можна подивитись про кожного з учасників, подивитись їх статистику, кількість угод і відсоток позитивних угод. Також можете користуватись фільтрами, різні методи доступні. От якщо коротко, то це все. Дякую за увагу.